Усім привіт, партнери! Скажіть, будь ласка, чи було у вас таке, що ви чуєте аромат і одразу згадуєте людину? Ми можемо забувати слова, ми можемо не запам'ятати одяг людини, але аромат ми пам'ятаємо роками. Парфуми це не просто запах, це перше враження, це настрій, це стан, це пам'ять про жінку. І сьогодні я впевнена, що для кожної з вас це буде один з найцікавіших ефірів, тому що ми будемо говорити не просто про аромати, ми поговоримо про те, як через аромат продавати емоцію. Як не просто показати флакон, а створити історію, як зробити так, щоб клієнтка не просто купила, а закохалась. Напишіть, будь ласка, в чаті, звідки ви сьогодні з нами, чи всі наші партнери з ваших структур вже на ефірі. Перевірте, будь ласка, напишіть у свої робочі чати, командні чати, щоб усі долучались, бо ми вже будемо починати. Обов'язково кличте, тому що сьогодні буде дуже цікаво. І я обіцяю, сьогодні після ефіру кожна з вас буде з натхненням, з бажанням ділитися новою інформацією для себе і з чіткою точкою росту продажів в категорії ароматів. Бо від першої ноти до шлейфу це шлях емоцій, яка залишається. І ми навчаємось ці емоції продавати. Що ж, будемо починати. Сподіваюсь, всі охочі вже доєднались. Так, давайте чесно, як ви думаєте, коли ми пропонуємо аромат, що ми продаємо? Флакон, мілілітри, ноти бергамоту? Ні, ми продаємо стан. Парфуми – це найемоційніший продукт в нашому каталозі, бо крем можна пояснити за складом, шампунь – результатом, а аромат – його неможливо пояснити логікою, його купують серцем. Бо коли жінка обирає аромат, вона не думає, о, тут гарна база з амбри. Вона думає, я хочу відчувати себе впевненою, я хочу, щоб мені робили компліменти, я хочу пахнути дорого, я хочу, щоб він запам'ятав мене. І наше завдання як консультантів – перестати продавати просто запах і почати продавати відчуття. Бо якщо ми починаємо говорити мовою складу, ми вже втрачаємо емоції. Якщо ми починаємо говорити мовою стану, ми створюємо бажання. І сьогодні ми будемо вчитися саме цьому. Щоб продавати аромат, ми маємо чітко розуміти, кому ми його продаємо. Скажіть, будь ласка, до вас клієнти приходять за парфумами чи за відчуттями? Наша клієнтка – це жінка. І незалежно від віку, 25 років чи 55 років, вона хоче одного. Вона хоче відчувати себе особливою. Вона може бути мамою, може бути бізнес-леді, дружиною, керівницею, студенткою, але всередині вона хоче уваги, впевненості, компліментів, захопливих поглядів і відчуття «я прекрасна». І дуже часто вона навіть може не сформулювати це так для себе. Вона просто скаже, хочу щось легеньке, хочу не солодке. А насправді вона шукає новий настрій, новий образ, нову версію себе. І ось тут починається ваша експертність. Бо сильний консультант чує не слова, він чує потребу жінки. Так? Коли ми починаємо бачити в клієнті не просто покупця, а жінку зі станом і бажанням, наш продаж стає глибшим. І аромат тоді – це вже не товар, це рішення. Отже, давайте зараз зафіксуємо дуже важливу річ. Жінка ніколи не купує просто аромат. Вона купує відчуття, яке він їй дасть. Вона купує впевненість, яка заходить разом з нею в приміщення. Вона купує компліменти, як від тебе класно пахне. Вона купує увагу, статус, жіночність. Іноді вона купує навіть надію. Надію на новий етап, на нове знайомство, на нову себе. Подумайте, як часто клієнтка каже, хочу щось новеньке. А що означає новеньке? Це означає, я хочу змін, я хочу інший настрій, я хочу інше відчуття себе. І коли ми це розуміємо, ми
ми перестаємо пропонувати випадкові аромати. Ми починаємо підбирати під її запит. Не ось цей популярний, а ось цей підкреслить вашу силу. Не ось цей зараз беруть усі, так? А цей дуже красиво розкриє жіночність. І саме в цей момент консультант стає експертом, бо ми продаємо не флакон, ми продаємо стан. І коли клієнтка відчуває, що аромат про неї, вона вже не вагається, вона закохується. Щоб впевнено продавати аромат, нам важливо розуміти, як він працює. Не для того, щоб сипати термінами, а для того, щоб грамотно пояснювати клієнтці. Кожен аромат – це як історія з 3 частин. Перша частина – це верхні ноти, це перше враження, це те, що ми чуємо одразу після нанесення. А зазвичай це щось легке або свіже, або навпаки яскраве. Верхні ноти вони привертають увагу, але тримаються недовго. І тут важливо пояснювати клієнтці, перший вау – це ще не весь аромат. Так? Друга частина – це серце аромату, це його характер, це його настрій, це жіночність, глибина. Саме серце, воно звучить довше, і саме воно говорить про те, яка ви. І третя частина – це база аромату, шлейф. Це те, що залишається на шкірі, на одязі і в пам'яті. Тут може бути мускус, амбра, деревина, ваніль. Це якраз ота глибина, тепло, статус. І тут дуже важливо навчити клієнтку чекати. Не робити висновок, спробувавши так за перші 30 секунд, а дати аромату розкритися. Коли ви пояснюєте це просто і впевнено, ви автоматично підвищуєте свою експертність. А свою експертність ви можете прокачати на 100%, друзі, на нашому воркшопі, який відбудеться вже 21 березня. І це лише частина, яку я вам сьогодні даю. Так? На воркшопі ми будемо детально розбирати піраміду ароматів, так, щоб ви могли пояснювати її просто і професійно. Бо консультант, який розуміє аромат, він продає спокійніше, а спокій завжди продає краще. Я хочу, щоб ви зараз чесно відповіли собі на питання, чи є у вас аромат, який вас підсилює? От не просто подобається, так, а саме підсилює. Бо консультант без свого аромату – це, знаєте, як стиліст без стилю. Ваш аромат – це частина вашого особистого бренду. Коли ви продаєте парфуми, ви самі є також живою рекламою. Тут важливо не випадково обрати аромат, а зрозуміти, а яка я в продажах. Я ніжна і турботлива, чи, можливо, я впевнена, структурна, чи харизматична, яскрава, чи я спокійна експертка. Аромат має продовжувати вашу енергію. Якщо ви дуже м'яка, а надто агресивний аромат, тоді вас може взагалі перекривати. Якщо ви лідерка, то занадто легкий аромат може навпаки не давати відчуття сили. І ще дуже важливий момент насправді, коли консультант пахне красиво, клієнт довіряє більше. Це спрацьовує на підсвідомому рівні. Людина думає, якщо вона так класно пахне, значить вона розуміється на ароматах. Тому я вам дуже рекомендую кожній з вас мати свій фірмовий аромат. Той, з яким вас асоціюють, той, який залишає ваш шлейф. Бо з першої ноти починається продаж, а часто ще до того, як ви щось сказали взагалі. І ще один дуже важливий момент, дівчата, аромати – це завжди про асоціації. Навіть якщо клієнт через місяць випадково відчує схожий аромат десь у повсякденному житті, в транспорті, в ресторані чи в офісі, його мозок може автоматично повернути його до думки про вас, так? Бо нюх, він напряму пов'язаний з пам'яттю. І якщо ви асоціюєтесь з приємним, красивим, статусним ароматом, ви закарбовуєтесь в пам'яті. Це дуже такий тонкий, але, повірте, потужний інструмент. А ваш аромат може працювати на вас навіть тоді, коли вас немає поруч. І саме тому так важливо, щоб ваш шлейф був не випадковим, а усвідомленим. Бо іноді продаж починається не зі слів, дійсно, а з асоціації. А перш ніж я продовжу, хочу поставити вам запитання. Скажіть, будь ласка, чи є аромат, з яким ви себе асоціюєте? Напишіть, будь ласка, в чат, який це аромат і чому саме він.
Які асоціації він у вас викликає? Поки ви пишете, я теж вам скажу про свій. Ось з останньої колекції, яка в нас вийшла, мені дуже сподобався аромат Nova Star. Знаєте, він мені про легкість, про жіночність, про весну, про літо. Зверху я чую білі квіти, це і жасмин, і біла троянда, можливо, так. Далі вже йде теж для мене про квіти, хоча там йдуть більш і фруктові ноти, але от цвіт персика, цвіт груші, так, в саду, який стоїть, білі квіти цвітуть і пахнуть. Мені дуже він сподобався. От зараз, коли вже наближається весна, я думаю, що це буде ну, ароматом, який я буду обирати найчастіше для себе саме на день. Він дуже приємний, я його бачу, знаєте, по настрою. Такий образ сонце весняне, ще не жарке, але вже тепле, і біла котонова льняна сорочка, і ось ця Nova Star, це аромат просто, ну, беззаперечно буде моїм хітом на весну. Тому я дуже раджу теж, хто любить такі спокійні, благородні, білі аромати, красиві. Він не нав'язливий, він не солодкий, він без терпкості. Дуже такий чистий, приємний, спокійний, красивий аромат на день. Дуже раджу. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Так, ну що, ну подивіться, які ми всі різні, і хтось буде писати там про ніжність, так, хтось про впевненість, хтось напише про свято, хтось про силу. І ось саме в цьому і є суть парфумів. Давайте тепер подивимось на аромат стратегічно. Аромат-консультанти це не просто, щоб там гарно пахнути. Так, це дійсно інструмент, аромат є інструментом продажу. Коли ви приходите на зустріч, коли там записуєте сторіс, коли проводите презентацію, ви вже формуєте враження. І воно формується за перші секунди. Люди потім можуть не пам'ятати, що саме ви сказали, так, але вони запам'ятають відчуття поруч із вами. І якщо поруч із вами приємно, якщо ваш аромат звучить дорого, м'яко, впевнено, якщо ви говорите про нього впевнено, ви автоматично підсилюєте свій статус експерта. І ще один важливий момент, коли клієнтка питає, а що це у вас за аромат? Ось це якраз є цей ідеальний місток до продажу. Ви не нав'язуєте, ви не переконуєте, вона сама проявила інтерес. І тут можна сказати, це один із наших ароматів, він дуже красиво розкриється і має теплий шлейф. Хочете спробувати на собі? Ваш аромат працює як жива демонстрація якості, емоцій і так далі. І пам'ятайте, ми не просто продаємо парфуми, ми створюємо атмосферу навколо себе. Атмосфера завжди продає більше, ніж аргументи. Друзі, 21 березня на майстерні продажу ми з вами навчимося продавати аромат не через знижку, а через емоцію. Так, щоб клієнт хотів, а не вагався. Тепер переходимо до найважливішого, до системи, бо хороший продаж – це не випадковість, це є алгоритм, і він має чітку структуру. Ви не хвилюєтесь, ви не губитесь, ви ведете клієнтку впевнено. Отже, крок 1. Починаємо з не з аромату самого, так, а з жінки. Не аромат є початком, початок є жінка. Бо найбільша помилка – це одразу дати флакон. Так? Спочатку питання, для якого випадку ви шукаєте аромат? На кожен день чи на подію? Який настрій хочете створювати? Ви любите, щоб аромат був легкий чи шлейфовий? Які аромати подобались вам раніше? Коли клієнтка відповідає, вона вже залучена у всю цю історію. Вона вже відчуває, що її слухають. Крок 2. Аналізуємо її образ. Подивіться на неї. Подивіться на її стиль, на темп мовлення, на її енергію, як вона себе поводить. Аромат має відповідати або навіть підсилювати, так, особистість. Якщо вона дуже спокійна, можливо, їй потрібна глибина. Якщо яскраво, можливо, щось потрібно харизматичне.
серед ароматів. Так, ми не продаємо модний аромат, ми продаємо відповідність. Крок 3. Пропонуємо максимум 2-3 варіанти, бо більше це перенавантаження. Коли ароматів багато, мозок він втомлюється, і клієнтка йде без рішення. Ой, я стільки вже нанюхалась, так піду подумаю. І потім в рутині вона про вашу пропозицію аромату вже й забуде. Менше варіантів, більше концентрації. Крок 4. Тест тільки на шкірі. Обов'язково пояснюємо, що на блотері аромат звучить інакше. На вашій шкірі, особисто на вашій шкірі, він розкривається по-особливому. Це одразу підвищує рівень експерта. Крок 5. Ми даємо час. Не запитуємо через 5 секунд, ну що, як вам? Скажіть, давайте дамо йому трохи розкритися. Аромат має розкритися. Давайте дамо йому час. Ось ця пауза, вона працюватиме на вас. Крок 6. Спостерігаємо. Дивимось за реакцією, посмішка, глибокий вдих, затримка погляду. Іноді тіло обирає раніше, ніж слова насправді. Крок 7. Підсилюємо вибір. Ми не тиснемо, ми підтверджуємо. Ой, він дуже красиво звучить саме на вас. Мені подобається, як він на вас розкрився. Він ніби підкреслює вашу жіночність. Ми допомагаємо їй почути своє «так». І 8-й крок, ми розширюємо можливість. Коли клієнтка вже визначилась, скажіть, а хочете покажу ще один варіант для іншого настрою? Це ідеальний на день, а для вечора можна щось більш глибоке, чи навпаки, так? І це не є нав'язування, друзі, це турбота і це професіоналізм. І запам'ятайте головне, ми не підбираємо аромат навмання, ми ведемо жінку до її відчуття. І коли вона говорить «оце моє», ось тоді продаж стає красивим. Онлайн аромат продавати завжди складніше, бо клієнтка не може його понюхати. Але тут є і хороша новина, бо онлайн можна продавати навіть глибше, якщо є система, знову ж таки. І тут у нас кроком першим буде створити довіру. Онлайн спочатку купують вас, а потім аромат. Тому важливо показувати, що ви самі користуєтесь ароматами, що ви ділитесь особистими враженнями, показуєте відгуки ваших інших клієнток, так? І, звісно, говорити це все чесно. Бо клієнтка має відчувати, що ви не просто продаєте, а ви розумієтесь на цьому. Крок 2 – це почати не з діалогу, а починати не з показу каталогу. Так? Не надсилайте весь список, весь перелік наших ароматів. Так? Почніть просто з питань. Для кого ви шукаєте аромат? Для якого випадку? Який настрій ви хочете створювати? Ви любите солодкі, свіжі, чи, можливо, більш глибокі? Можливо, є ноти, які вам точно не заходять. І насправді це така заміна тестування, да? Бо чим точніше питання, тим точніша рекомендація. Крок 3. Ми визначаємо тип клієнтки. Онлайн – це особливо важливо. Вона раціональна, і тоді їй важлива стійкість і характеристики. Якщо вона емоційна, тоді їй важлива історія і образ. Якщо вона не впевнена, тоді їй потрібна ваша чітка рекомендація. Ось тут це дуже важливо. Крок 4. Презентація аромату через образ. Не пишіть сухий опис. Структура ідеального повідомлення, для кого цей аромат, який він стан створює, як він розкривається, коли краще наносити. Наприклад, цей аромат підійде, якщо хочеться ніжності, компліментів. На старті він легкий, свіжий, а потім розкривається теплим, красивим шлейфом. Дуже красиво звучить у прохолодну погоду або ввечері. Так, ось онлайн ми малюємо картинку словами. Крок 5 – дати вибір із 2 варіантів. Не з 5, не з 10. Дати 2 варіанти. Коли є вибір між 2, рішень приймається значно легше і швидше. Наприклад, перший більш ніжний і легкий, другий глибший з шлейфом, який вам ближче по настрою.
Так? На шостому кроці ми знімаємо страх, бо онлайн завжди є страх, а якщо не підійде, а якщо він не стійкий. Тому важливо чесно описати стійкість, пояснити, як аромат розкривається, не перебільшувати, бути впевненою у своїй рекомендації, бо спокій продавця завжди знімає ось цю тривогу клієнта. На сьомому кроці у нас м'яке закриття. Ми не кажемо, ну що, берете? Так, ми кажемо, який з них вам більше відгукнувся, в якому ви більше відчуваєте себе собою. Давайте оформимо той, що вам ближче. Онлайн дуже важлива ця м'якість. І дуже важливим є восьмий крок – це післяпродажний контакт. Через 2-3 дні напишіть клієнтці, як вам аромат, як він розкривався на шкірі. Це підвищує довіру, це дає шанс на повторний продаж. Так, це створює довгострокові відносини з клієнтом. І запам'ятайте, онлайн ми не можемо дати понюхати, але ми можемо дати відчути через слова, через образ, через асоціацію. І коли клієнтка відчує емоцію, вона купить. Оскільки онлайн аромат не можна понюхати, то і помилка тут відчувається сильніше. І зараз я хочу, щоб ви впізнали себе, ну, без критики, так, а лише для вашого росту. Ось, наприклад, клієнтка пише «порадьте аромат», і у відповідь вона отримує 10 фотографій і фразу «ось, обирайте». Що в цей момент відбувається? Перевантаження, розгубленість і відкладання рішення. Бо онлайн-консультант має вести, так, а не скидати просто асортимент. Помилка номер 2. Сухий опис. Квітковий, фруктовий, мускусний, 50 мл, стійкий. Це не продає. Онлайн, друзі, потрібно створювати образ. Не ноти, а саме картинку. Помилка номер 3. Говорити складною мовою. Тут верхні ноти бергамоти, серце жасмину, база з пачулі. Більшість клієнтів це не зрозуміють, друзі. І коли вони не розуміють, вони дійсно не купують. Простота продає. Помилка номер 4. Нав'язування. Вам точно підійде цей аромат. Ось цей найкращий. Онлайн тиск, він насправді відчувається іще сильніше, ніж офлайн. Краще сказати, я би порекомендувала вам цей варіант, бо він відповідає вашому запиту на ніжність і шлейф. Впевнено, але без тиску. Помилка номер 5. Ігнорування страху клієнту. Онлайн клієнт боїться помилитись. І якщо ви не проговорите це, вона просто не купить. Важливо сказати, я розумію, що онлайн складніше обрати, тому я підбираю максимально під ваш запит. І це одразу, так знаєте, знімає напругу. Помилка номер 6. Немає післяпродажного контакту. Це коли ви продали і тиша. Але саме після продажу формується лояльність. Повідомлення через кілька днів. Як вам аромат? І це може привести до повторного замовлення. І головне, онлайн-продаж – це не швидкість. Це довіра. І якщо клієнтка відчуває, що ви її почули, що ви не просто продаєте, а дійсно підбираєте, вона повернеться і буде рекомендувати вас іншим. А на воркшопі, друзі, який відбудеться 21 березня після тренінгу по ароматам, ви освоїте міні-діагностику, який аромат ти сьогодні. Це інструмент, який одразу включає клієнта у процес вибору. Продати аромат – це одне, закохати – це вже зовсім інше. Коли клієнтка закохується, вона не порівнює ціни, вона не сумнівається, вона просто його хоче. І закохується не в ноти, закохується в образ. Отже, техніка 1. Кіно. Не описуйте аромат, намалюйте сцену. Не просто він солодкий і теплий, а уявіть теплий вечір, легка сукня, ви заходите в ресторан, і цей аромат створює навколо вас ауру жіночності. Коли людина бачить картинку, вона починає відчувати і проживати ці моменти.
Техніка 2. Комплімент через аромат. Люди закохуються в те, що підкреслює саме їх. Ви можете сказати, він дуже красиво підкреслює вашу енергію, або на вас він звучить дорого, або він ніби створений під ваш характер. І тут важливо говорити щиро, бо аромат стає частиною її самооцінки. Інтрига завжди працює. В ньому є нотка, яка відкривається не одразу, і саме вона залишає шлейф. Ось ця цікавість, вона завжди підсилює інтерес до аромату. Не поспішайте закривати, дайте походити клієнту з ароматом, дайте відчути. Іноді тиша, вона продає більше, ніж слова. І замість цей аромат популярний, скажіть, я бачу вас у цьому ароматі. Коли аромат стає про неї, він перестає бути просто товаром, який вона хоче купити. Так? І запам'ятайте, жінка купує не флакон, вона купує версію себе. І якщо ви допомогли їй побачити цю версію, то ви не просто продали, так? Ви створили емоцію. А емоція завжди повертає клієнта. А тепер питання: хто сказав, що клієнтці потрібен лише один аромат? Жінка багатогранна, вона різна щодня. І якщо ми продаємо лише один аромат, ми обмежимо її в станах. Якщо ми показуємо варіативність, ми ростемо в чеках. Отже, спосіб 1. Аромати під різні ролі. Скажіть клієнтці, цей ідеальний на кожен день, а для особливого вечора можна щось більш глибоке. Або ж цей про ніжність, а хочете покажу аромат сили? Коли ви даєте ось цю альтернативу, ви не нав'язуєте, ви розширюєте можливість. Або ж другий спосіб – день і вечір. Це найпростіша формула для збільшення чеку. Один аромат легкий, універсальний, другий зі шлейфом для подій. Фраза, яка працює. Багато клієнток беруть 2, щоб мати різний настрій. Завжди працює так, що, знаєте, оцей соціальний доказ, коли ми говоримо, так, багато клієнток, так, він знімає сумнів одразу. Третій спосіб – це сезонність. Пояснюйте, що на літо краще звучать свіжі, легкі аромати, а на осінь і зиму теплі, глибші. Це логічно і це допомагає клієнту прийняти рішення. Далі, аромат як подарунок. Запитайте, а є у вас найближчим часом події? Можливо, це ідеальний подарунок. Бо парфуми – це дійсно універсальний варіант подарунку, і тут легко додати ще одну позицію. П'ятий спосіб – це такий емоційний апгрейд, коли клієнтка вже визначилась, скажіть, ой, це варіант чудовий. А якщо хочете більш виражений шлейф, так, ось ще один варіант. Не дорожчий, а глибший, яскравіший, більш статусний. Бо ми не продаємо дорожче, ми продаємо сильніше відчуття. І запам'ятайте, збільшення чеку – це не про тиск, це про розширення вибору. Якщо клієнтка розуміє, навіщо їй цей другий аромат, вона купить його із задоволенням. Бо жінці не потрібен один настрій, їй потрібна палітра. До речі, на воркшопі ми одразу окремо працюватимемо з технікою історія аромату і створенням персональної ароматичної колекції для клієнта. І це вже, друзі, зовсім інший рівень продажу. Обов'язково приходьте на воркшоп. Дівчата, тепер я хочу, щоб ви подивились на аромати зовсім по-іншому. Не як на флакон, не як на позицію в каталозі, а як на інструмент росту. Подивіться уважно. Молодший менеджер – 100 балів. Це всього 7 ароматів. 7. Менеджер – 200 балів, це 14 ароматів. Старший менеджер – 300 балів, 21 аромат. Керуючий менеджер – 34 аромати. І гранд-менеджер – 81 аромат. Скажіть мені чесно, це реально? Напишіть у чаті, чи можливо закрити статус чисто на ароматах? Чи це реально? 7 ароматів, скажіть, це складно? Маючи такий широкий, стильний, конкурентний асортимент, маючи емоційний продукт, який люблять всі жінки. Це можливо? Абсолютно, друзі.
Отже, ми з вами щойно розібрали, як підбирати аромат, як закохувати клієнтку, як продавати онлайн, як збільшувати середній чек. В нас є система, в нас є інструмент, в нас є продукт, який продається через емоцію. То питання тут не в тому, чи можливо, питання, чи ми дозволяємо собі це зробити. Так? А тепер ще сильніший момент. Чи можемо ми нового партнера надихнути ароматами? Чи можемо ми в перший період співпраці допомогти йому закрити мінімум молодшого менеджера? 7 ароматів. Скажіть, це реально? Ну, звісно, реально. Бо аромати це легкий старт, це швидкий обіг, це зрозумілий продукт, це подарункова категорія, це найемоційніша ніша. Це інструмент, з якого легко почати ріст. І якщо ви сьогодні візьмете цю систему, почнете працювати з ароматами не хаотично, а стратегічно, новий статус стане не мрією, стане планом. І дуже швидким планом. І питання тільки одне: хто з вас готовий зробити аромати своїм інструментом росту? Так, а тепер давайте, друзі, порахуємо. І дуже важливо, ми зараз будемо рахувати лише по ароматах, навіть не враховуючи весь інший асортимент, а він у нас широкий, сильний і конкурентний. Тобто реальний товарообіг може бути іще більшим. Отже, молодший менеджер 100 балів – це 7 ароматів. Ваш дохід від продажу, структурний статус, так, і заробіток на знижці консультанта складе 2039 гривень. Менеджер 4214 гривень, старший менеджер 6600, керуючий менеджер 11200 і грант-менеджер може на ароматах заробити 28 тисяч гривень, друзі. Продаючи ось такий емоційний, подарунковий сегмент, як аромат. І ще раз, ми тут порахували лише на ароматах. А у нас є догляд, є декоративна косметика, засоби для дому, супутні товари, тобто фактичний товарообіг і дохід, звісно, так, можуть бути іще вищими. І це ще не все. У нас є мотиваційні програми, є премії, бонуси, поїздки, подарунки. І коли ви входите в цей ритм, коли ви підтримуєте стабільний ріст, коли працюєте систематично, ви вже тоді починаєте отримувати набагато більше, ніж очікували. Бо це не разова акція, це система, вона працює. Система, яка побудована грамотно, просто не може не рухати вас вгору по маркетинг-плану. І питання не в тому, чи працює вона, питання лише, чи ви готові працювати разом із нею. Якщо ви аромати берете собі як інструмент, ви прискорюєте свій рух, бо емоційний продукт завжди продається швидше. Давайте подивимось на це також стратегічно. Кожен консультант – це є бренд. Не просто людина з каталогом, а особистість, яку запам'ятовують. І бренд складається з деталей. Ваш голос, ваша енергія, ваша впевненість, і так, ваш аромат. Аромат формує відчуття рівня. Коли ви працюєте з преміальним продуктом, ви маєте звучати відповідно. І це не про дорогий флакон, це про цілісність вашого образу. Якщо ви говорите про стиль, статус, впевненість, ваш аромат має це підтверджувати. Бо клієнт завжди щитує оцю відповідність. Так? І ще один дуже важливий момент. Коли консультант має свій фірмовий аромат, він стає впізнаваним. Це створює сталість, а сталість – це довіра. Люди люблять стабільність у бренді, вони хочуть розуміти, з ким вони мають справу, і вони завжди, якщо ви завжди звучите в одному стилі, ви формуєте оцей такий професійний імідж. Також аромат працює на позицію. Ви можете себе позиціонувати як експерт з нішевих ароматів, як консультант з підбору під характер, стиліст по ароматах, провідник у світ емоцій.
Так, це ваше позиціонування, і ваш особистий аромат стає підтвердженням цієї ролі. Подумайте, чи відповідає ваш аромат тому рівню, на який ви претендуєте? Кожен собі дайте відповідь. Бо бренд це не те, що ми говоримо про себе. Бренд це те, що відчувають поруч із нами. Якщо ви працюєте в категорії ароматів, ви не просто продаєте продукт, ви демонструєте його на собі. І саме тому ви є живою рекламою, не нав'язливою, не гучною, а природною і переконливою. Сьогодні ми говорили про аромати. Але насправді ми говорили про більше. Ми говорили про емоцію, про впевненість, про статус, про можливість росту. Ми розібрали, як підбирати аромат, як закохувати клієнтку, як продавати онлайн, як збільшувати чек, як виходити на нові статуси, як побудувати особистий бренд через аромат. І тепер питання в тому, що ви будете робити з цією інформацією. Аромати це легкий старт, це емоційний продукт, це інструмент швидкого товарообігу, це можливість красиво рости по маркетинг-плану. Це категорія, яка може стати точкою вашого прориву. І я дуже хочу, щоб після цього ефіру ви не просто сказали: ну так, було цікаво. А щоб ви сказали: я беру це в роботу. Напишіть, будь ласка, в чаті одне слово беру. Або ж ріст. Давайте зафіксуємо це рішення. Бо від першої ноти починається знайомство, а від вашого рішення сьогодні починається новий рівень. І нехай ваш шлейф буде не лише ароматним, а впевненим, статусним і зростаючим. І ті, хто дійсно вже включається, я точно знаю, що ми побачимось 21 березня на воркшопі. А ті, хто ще не планує, вже сьогодні беріть собі як задачу, що там бути присутньою. А для тих, хто любить продавати, хто робить це красиво, впевнено і з задоволенням. Вперше саме для вас, учасників чату, майстри продажів, 21 березня відбудеться подія, яка зробить вас іще сильнішими, іще впевненішими, іще результативнішими. Отже, 21 березня вебінар «Майстерня продажу». Учасниками можуть стати всі, хто є в чаті майстерня продажу і має сумарно 200 балів за другий та третій період. А до кінця періоду ще є час, щоб довиконати умови для приєднання, якщо у вас ще немає 200 балів. І повірте, це не просто навчання, це дійсно перехід на інший рівень. 4 години повного занурення в практику. Світ ароматів – одна з найприбутковіших категорій. Тож, дякую вам за увагу. Обов'язково приходьте на воркшоп і діліться посиланням на цей ефір, хто вже дивитиметься з вашої команди в записі. Всім дякую, пока.